Замінити штучні квіти та вінки на кладовищах живими. Таку ініціативу пропонує екологічне бюро Української греко-католицької церкви. До Великодня випустили і встановили спеціальні банери у кожній єпархії. Не використовувати штучні квіти не лише на кладовищах, а й у храмах церква закликає уже не перший рік. Чому, дізнавалась Лілія Лобур. Традиція масово прикрашати могили виробами зі штучних квітів прийшла до нас із сусідньої Польщі у 90-х роках. І настільки припала до душі українцям, що нині її не так легко позбутися. За штучними квітами, на відміну від живих, не потрібно доглядати. Вони не в'януть і зберігають колір. Однак така традиція повинна відійти у минуле, вважають в екологічному бюро. Якоїсь християнської символіки у цьому немає. Йдеться більш, можливо, про таку естетичну, культурну сторону. Проте наслідки такої діяльності, наслідки такого прикрашання могил штучними квітами і вінками, вони є для довкілля дуже згубними. А шкода від штучних квітів очевидна. Пластик не переробляють, а просто спалюють. Від цього страждає довколишнє середовище і люди, які мають проблеми із диханням. Церква не накидає, не зобов'язує, а просить, щоб люди усвідомлено зробили цей крок і аргументує, чому ми це так робимо. Знаючи практику із-за кордону, що там також є пластикові квіти, пластикові вінки, але вони є дуже рідко і тільки на похоронах. На пасхальний час ніхто цього не робить, тому що це є дуже коштовно. А як альтернатива, там є відповідні служби, які пізніше це все прибирають. І є для цього спеціальні контейнери, де це все нагромаджується, відвозиться в спеціальні цехи для спалювання. І ці цехи для спалювання, вони є облаштовані спеціальною технікою, що довкіллю жодної загрози немає. Замість штучних пропонують насадити або поставити у вазу живі квіти. Ми запитали, як ставляться до такої ініціативи тернополяни. Я рахую, що так має бути. А то вже занадто, дивіться, на хрест. Хрест Ісус Христос вічно жийну на хресті розп'яття. І на то розп'яття вішають віночки. Так. А то не треба вішати там віночка. Ісус Христос вічно живий. Так. Ну і то, що трошки забагато квітів, а потім спалюють їх, і то все, тим всім ми дихаємо. Кому як подобається, то таке. Хто хоче живих, хто хоче таке, то така ситуація бачить. А вам? Та як мені, то я і люблю і живі квіти, і такі люблю. Як мені по ціні? По ціні зараз, бачите, зараз такий час настав, що жива квітка, що жива квітка, то треба постійно. Хто був на це? А так як я приїжджаю рідко, то я хотіла би щось таке, воно поставлено, звідси цілий рік стоїть. Виявляється, питання не тільки у користі чи шкоді, а ще й у ціні. Адже букети зі штучних квітів нині вартують від 30 за найменший до 250 гривень. Не всім це по кишені. Продавці розповідають, зараз менше купують. При таких цінах то не дуже, то там люди і беруть, так, але бо треба, то і візьме. Ні? Але не так масово беруть, як брали раніше. Залежно від людини. Як людина бере штучний, то вона бере штучний. Ні? А хто хоче взяти живу, він живу візьме. Андрій каже, готовий перейти на інший товар, але продаватиме штучні квіти, поки на них буде попит. А він все-таки є.